Рада забрала ПДФО в громад і таки відкрила декларації. Про підсумки засідання парламенту говоримо з нашою гостею. З нами відеозв'язком Оксана Савчук, народна депутатка України. Пані Оксано, слава Україні! Раді бачити вас. Героям слава! Тішуся, що маємо можливість знов пообговорити питання, які приймалися в Раді. Прийнято до розгляду проєкт закону про державний бюджет України на 2024 рік. Пані Оксано, і на вашу от суб'єктивну думку особисту про бюджет, яких змін він, можливо, ще потребує вже до фінального голосування? Справді, Кабінет міністрів подав свою версію. Ми десь розуміємо, що однозначно цього року в нас бюджет є дуже дефіцитний, ми маємо великі суми, більше 300 мільярдів запозичень, і ці кошти постійно зростають, тобто ця сума є надвеликою. Я загалом вам скажу, що 1 і майже 8 трильярди гривень – це сума бюджету на 2024 рік. Минулого року це було 1,4 трильярди гривень, тобто він збільшився. Якщо подивитися по видатках, то в принципі збільшилося десь більше, десь менше на всі міністерства, на пенсійний фонд, на Нацгвардію, на БЕП, на інші бюро. Я роз'ясню, БЕП – це бюро економічної безпеки, на НАБУ, на Мінкульт, на Міносвіти тощо. Які були питання в народних депутатів і які в мене були питання? І які будуть правки? Тому що ми зараз можемо вносити правки і ми вже тоді, вже в кінці жовтня, зможемо повернутися до другого читання, відповідно до прийняття бюджету в цілому. Дискусійне найбільше питання – це є ПДФО, військовий збір, який пропонується вже в цьому державному бюджеті, закладений з 1 січня. Вже тут як сума, яка поповнює два міністерства. 50% ПДФО військових, які зараз йдуть в громади, з цієї суми планують перевести на міністерство віце-прем'єра Федорова на дрони, а другу частину на Камишина, який мав би розвивати в майбутньому щось пов'язане з промисловістю. Скажу вам чесно, ми тоді не зможемо проконтролювати до кінця, куди пішли ці гроші. І в окопи вони точно не підуть. Бо саме ці кошти, які з ПДФО військового йдуть на громаду, вони не підуть в окопи, а вони підуть цих на міністерства. Тобто вони стратегічні. Тобто, можливо, їхні результати ми зможемо побачити аж в кінці 2024 року. Тому, коли ми кажемо, якщо ми беремо такі великі запозичення, якщо в нас не вистачає, то все ж таки є логіка в тому, щоб лишати кошти в громадах, цільово скеровувати постановою їхні витрати, і тоді ми морально бачимо більше забезпечення фронту. Це є ремонт техніки, це є власне проєктування і купляння матеріалів на нові бліндажі, ну, навіть мінімум взуття, мавіки, рації, це, знаєте, розхідні матеріали, а такі речі, як зимові колеса, ну, зимові шини до техніки, принтери тощо, це все реально йшло з цих коштів. Тому це один з таких моментів, які ми будемо говорити, оце є зміни до бюджетного кодексу, в першу чергу. Другий момент – це є БЕП. Якщо проаналізувати Бюро економічної безпеки, то якщо б забрали кошти цьогорічні, які хотіли, і минулорічні 1,7, то виходить 2 мільярди. Ми не можемо зрозуміти, навіщо на таку структуру 2 мільярди. Якщо ми говоримо про економіку, то в нас 14 мільярдів – це весь бюджет Мінкульту, з яких більше півтора тільки серіали, які хочуть зараз знімати. Тому тут треба подивитися, що ми знімаємо і які в нас пріоритети. Ну і так далі, і так далі. Насправді, скажу вам чесно, дуже складно дискутувати, коли в час війни, про державний бюджет. Ясно, що ми розуміємо, що він буде не ідеальний. Ясно, що він завідомо буде в запозиченнях. Ясно, що ми будемо мати втрати. Але на того і в нас є час, щоб попрацювати над правками. Ми сподіваємося, що ці правки будуть враховані, бо Міністерство фінансів цього разу проявило себе, знаєте, так –
Ага, треба нам якісь кошти. Знаємо, де забрати. Давайте заберемо в громад. Ну, як в такому принципі формування державного бюджету, на мою думку, в другому читанні не пройде. Пані Оксано, тепер трішечки детальніше щодо безпосередньо ПТФО. Верховна Рада підтримала у першому читанні проєкт закону про внесення змін до розділу 6 Бюджетного кодексу України щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу України. Тобто з 1 жовтня і всі 100% військового ПДФО і нового, і вже з нового року, з 2024-го, весь дорожній фонд надходитимуть у загальний бюджет. Ну і, власне, пані Оксано, цей закон критикує Асоціація міст України і безпосередньо мери з вашої політичної сили також його критикують. Чому виникла оця конфронтація між місцевим самоврядуванням і центральною владою? Якщо дуже коротко, цей законопроект прийнятий у першому читанні, і між першим і другим читанням і уряд, і монобільшість змушені будуть піти на поступки і перемовини. Тому що я не вірю, що в такому варіанті він би мав зайти і спрацювати. Ну, найперше скажу вам, те, що воно прийнято в першому читанні, а не в другому, означає, що з 1 жовтня громад нічого не заберуть. Це дуже важливо, тому що закон ще не прийнятий. Що тобто все, що в них мали забрати ПДФО, не заберуть. Чому ми взагалі, я переконана, що нам все ж таки вдасться відстояти, що його взагалі не заберуть цього року, бо серед процесу бюджетного протягом року, особливо під осінь, коли місцевих громад зараз порвуть опалення, тарифи, недофінансування освітньої субвенції, тощо, укриття, це ж, ну, давайте будемо чесними і скажемо, чи є питання до деяких мерів, які там захопилися, робили якісь бруківки тощо. Так, звичайно, є. Чи це робили всі, чи всі винні, чи всі не допомагали фронту? Ні. Це теж маніпуляція. Чи підуть ці гроші напряму в окопи, як людям пояснили? Ні. Я вже казала на початку, що ці гроші, які хочуть забрати в громад, поділити порівну між двома міністерствами, міністерство Федорова і Камишина. І це не гроші, які підуть в окопи, це не гроші, які підуть в ремонти техніки. Це трошки, тобто ці кошти не підуть прямо так в армію, як вони йшли з коштів місцевих бюджетів. Це перший аргумент. Чому я за те, я особисто була тиснула кнопку проти за цей законопроект у першому читанні, я аргументую. От дивіться, логіка яка? Кажуть нам в Києві, ну це ж кошти, яких раніше не було. Це не зовсім так. У нас що раніше було? Людина, яка працювала, вона ПДФО своє платила на місці. Тобто все, де вона працювала. До початку війни ті люди, які сьогодні мобілізовані, вони працювали. Хтось в комунальному підприємстві, хтось на виробництві, хтось у приватної фірми, хтось бізнесменом був, хтось був освітянином і так далі, і так далі. Коли наступила війна, ці люди почали, ну, активна фаза війни, вони пішли, хтось в ТРО, а це левова частка, хтось мобілізований. Відповідно, це теж їхня сьогодні робота. Тобто вони не працюють на основних місцях роботи, але вони є у військових частинах і вони служать. І їхня частка ПДФО повертається на громади. Це абсолютно нормально, що деякі громади робили за ці кошти, ну, так, вони, можливо, дещо і робили благоустрій. Я не кажу, що вони всі ідеальні, але що вони робили глобально, і цифри це показують, це вони давали матеріальну соціальну допомогу родинам. Особливо тим родинам, яких зникли безвісти. Хлопці, ви знаєте, що зараз держава видає тільки по факту прийняття смерті цій родині допомогу. А це раз, це зниклі безвісти, це ті, котрі поранені. Наприклад, Івано-Франківську міський голова Руслан Марцинкін запровадив 20 тисяч гривень захиснику одноразово на рік на те, що він купив собі там чи черевики, чи форму. Всі скажуть, ну так їм же ж видають. Я вам скажу чесно, залежно від боїв. Бувають такі бої, що ти вже другий раз цю форму одягнути не можеш. Ти мусиш її купити. Тому є різні обставини. Тому бійці використовують насправді це для того, щоб укомплектуватися самим. Так само харчування для військових, безкоштовне харчування в школах, в садках. Це є допомога при втраті близької людини на війні, на фронті. Це додаткова допомога, яку міста виділяють.
Це так само ми говоримо про ПДФО ще силовиків і цих і Служба безпеки поліціянта, надзвичайники. Теж, ну зараз починають вже говорити, а може ми це залишимо. І я вам можу перелічувати. І це теж іде. Це тільки про соціалку. Якщо ми говоримо про допомогу, ну давайте покладемо руку чесно на серце і скажемо, ну хто ТРО допомагав? Ну місцеві громади. Місцеві громади, територіальні ТРО, які відправляли на передову, вони реально їх і укомплектовували. Це і пікапи, це форма, це броніки, це дерево, щоб бліндаж зробити в полі, клейонка, вибачте, щоб все облаштувати. Це є комп'ютери, це є принтери, ну все, що їм потрібно, щоб там сформуватися. І це правда, бо я сама є свідками того, як це все відбувається. Я вам скажу останній приклад. Минулотижневий. Від 80-та бригада. У них є трофейна техніка, яку вони забрали у ворога. Це техніка, яка прекрасна, вона їм буде дуже корисна. Але офіційно з рахунку їхнього військової частини вони не мають права купити там нові колеса. А коли вони її забрали, то відповідно вони забрали її без шин і без коліс. Тобто по москалі просто це все простріляли. Тобто тепер їм треба купити ці колеса. То є два варіанти. А або це зробить місцеве самоврядування, або це зроблять волонтери за свої гроші. Тому що напряму з державного бюджету вони не можуть на трофейну нічого зробити, ні поставити її на баланс. І тому ми кажемо, є такі речі, які потрібно вже і сьогодні. Тому давайте ми будемо реалістами, а не популістами. І, чесно кажучи, цю кампанію, яку розгорнули проти місцевого самоврядування щодо цього ПДФО, я ще сприймаю як послаблення децентралізації і місцевого самоврядування і ще більше затягування коштів у центр. Ну, я сподіваюся, що все ж таки частина народних депутатів розбереться у питанні. Не просто буде читати заголовки фрази, а розбереться. Ті, що розберуться, все ж таки скажуть керівництву монобільшості, що давайте ми дійдемо компромісу. І з цим компромісом ми дружньо проголосуємо державний бюджет, бо від цього насправді нас всі очікують. Прийнято у цілому з урахуванням пропозицій президента України закон України про внесення змін до деяких законів України про визначення порядку подання декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану з пропозиціями президента України. Ну і, власне, пані Оксано, от коли насправді більшість зрозуміла, що ця інформація не є стратегічно важливою для російських спецслужб, і чому, от, власне, потрібна була аж гарантія президента? Ну, ви знаєте, що після того, коли сам законопроект проголосували, ця правка не набрала голосів, був такий великий розголос і незадоволення в громадянського суспільства. Президент наклав вето, і це переголосувалося. Я особисто скажу чесно, що це добре, що президент наклав вето, і це питання так вирішилось. Тому що сьогодні так багато є речей, які в нас всередині порушують і розбалансовують. І дуже для багатьох побачити декларації, що в них там є, є дуже важливо. Тому добре, що цю опцію відкрили. Коли вона буде відкрита? За 2 місяці. Тобто не пізніше 60 днів НАЗК має відкрити реєстр. І туди всі зможуть подивитися на ті декларації, які вже подані, а ті, що їх ще не подали, зможуть зробити це до кінця січня наступного року. Я думаю, що вони будуть наповнюватися поступово. Я особисто свої декларації здала ще раніше, до прийняття цього закону. І багато, я знаю, хто це зробив. Є ті, що зараз цим займаються. Ну, я вважаю, що це правильне рішення. Звичайно, нічого ідеального не буває. Кожен ще хоче а це. Але ключова функція, яка відбулася, це саме важливе, що це а військовим зараз переживати за декларації, тому що їхнє завдання обороняти нас. А ті, що не військові, вони повинні мають можливість і не знаходяться на окупованих територіях або їхні родичі не там. Вони мають це зробити. Деякі відомості будуть закритими, але повірте, я не думаю, що вони вплинуть на саму аналіз декларування. Тобто, в принципі, все можна буде побачити.
Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт щодо фінмоніторингу політично значущих осіб. Цей законопроєкт є умовою вступу України до Європейського Союзу та отримання фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду. Пані Оксано, про кого йдеться тут? Дивіться, дійсно, перше читання ми прийняли так званий фінмоніторинг. Це було дуже дискусійне питання, оскільки свого часу було прийнято про те, що буде так званий реєстр створений публічних осіб. Хто ці публічні люди? Це не є депутати там районних рад чи міських. Це є особи, які такі, як народні депутати, представники уряду, міністри, офіс президента, найвищі представники. Це є особи з міністерств, які представляють Україну в міжнародних відносинах. Та й зрештою, чесно вам скажу, що якщо ми дійсно так рухуємо до Європи, то ми дійдемо до того, що практично всі підприємці, бізнесмени будуть моніторитися нашим Нацбанком і проходити фінмоніторинг. Що це означає? Ми і так, як народні обранці, члени нашої родини, наші діти і наші батьки вже це робимо. Щороку банки перевіряють наші рахунки, чи там все добре, чи там немає якихось питань. Якщо все окей, то тоді продовжують нам наші рахунки, не блокують, не закривають. Так ми щороку, я, мої рідні, як інших колег, теж це проходять. Ну, в принципі, зауважень не було. Що ми прийняли тепер, чому був дискусії, що від нас вимагав євроінтеграційний пакет? Це те, що не 3 роки після того, от, наприклад, якщо особа була публічна, вона була в цьому реєстрі, а вона знімається, перестає бути народним обранцем чи ще щось, то після 3 років вона не моніториться. То сказали, що, власне, так не може бути, тому давайте будемо зносити зміни. Для цього створили реєстр. Цей реєстр мають всіх включити, іноземних громадян, які представляють Україну, українців. Ми потрапимо в загальний список по цілому світу цих публічних осіб. І, в принципі, до речі, ми зараз там є. І фактично, коли пройде 1 рік після того, коли ми вже не виконуємо ці функції, ми маємо право подати заявку про те, щоб нас виключили з цього реєстру. І оскільки ми вже не виконуємо ці функції, і, в принципі, по нас в майбутньому ми не зазначали, що ми є коло публічних осіб, які підлягають моніторингу, і наші рідні. Але фінмоніторинг і Нацбанк має право сказати так або сказати ні. Тобто захоче – скаже так, захоче – скаже ні. А чому він це захоче? Бо він, в принципі, має подивитися по ваших коштах. Чи потрібно ще моніторити, чи ні. Ось, тому я хочу тут сказати одну річ. Я повернулася. Добре. Так, чуємо вас. Продовжуйте, будь ласка, пані Оксано. На фініш скажу про те, що тут дуже важливо, що між першим і другим читанням потрібно всі ці технічні моменти владнати, щоб в нас не було проблем. Верховна Рада проголосувала постанову щодо підтримки оборонно-промислового комплексу України в умовах воєнного стану. Вона скасовує необхідність висновку Державної аудиторської служби України при проведенні військових закупівель. Пані Оксано, і тут насправді виникає дуже багато питань, чому цей висновок не потрібен, чи ефективна, чи не ефективна ця структура, чи породжує, чи це навпаки, нівелює корупцію. Поясніть, будь ласка, більше, що означає таке рішення безпосередньо парламенту? Дивіться, тут насправді все дуже якщо коротко сказати, то в уряді не знайшли порозуміння щодо того, як деякими актами зарегулювали такі речі, як придбання зброї, і як, власне, потрібно спростити все, що можливо, для того, щоб не затягувати процес. Тобто 4 місяці Мінекономіки, Міноборони, Мінстратег
відбудови, і державна аудитслужба не могли між собою порозуміти. І для цього потрібно було, щоб включилася Верховна Рада, і Верховна Рада почала їм казати: або ви між собою розберетеся, або нам прийдеться дуже інтенсивно взятися за кожного з вас. Тому ця постанова – це такий, знаєте, крик, за який втрутилася Верховна Рада, для того, щоб поставити все на свої місця, для того, щоб ситуація вирівнялася. І оцей рівень прибутку у складі вартості державних контрактів з оборонних закупівель визначався рішеннями Кабінету міністрів, не оспорювався, і ми могли рухатися далі. І не оскаржувався замовниками. Тому, власне, ми сподіваємося, що ця ситуація вирівняється і в нас більше не буде таких моментів. Але це, до речі, дорівнює того, наскільки деколи закон один суперечить іншому. І я знаю, що в керівницю держслужби, власне, вони внесли її навіть до сайту миротворець за те, що вона блокує оборонні закупівлі. Тому така ситуація. Верховна Рада у другому читанні прийняла законопроєкт 9610 про зміни до закону про національні меншини України. Серед основних пунктів передбачаються державні гарантії безоплатного забезпечення підручниками, у тому числі електронними, здобувачів повної загальної середньої освіти, які належать до національних меншин. Забезпечується можливість використання мов національних меншин у сфері реклами під час здійснення публічних, культурно-мистецьких, розважальних та видовищних заходів, надання екстреної допомоги, надання допомоги та захисту жертвам домашнього насильства, догляду у будинку-інтернаті для громадян похилого віку тощо. Пропонується для цілей цього закону визначення таких понять, як спеціалізовані книгарні, утворені для реалізації прав національних меншин супровід. Пані Оксано, і ми, власне, з вами, пам'ятаєте, останнього разу обговорювали саме безпосередньо цей законопроєкт, і ви казали, що він такий дуже неоднозначний і потребує змін, потребує правок. То чи вдалося внести якісь правки, чи фактично він був прийнятий у першій редакції, як того вимагали у Європейському Союзі? Ну, мені здається, що деякі правки навіть погіршилися, якщо чесно. Тому, оскільки це був євроінтеграційний законопроєкт, то за нього голоси були. Ну, але я собі дозволила за нього не голосувати. Якщо дуже коротко по цьому законопроекту, бо через брак часу, якщо дуже коротко, то в чому я бачу тут загрози? Перше, в нас були дві правки, 7 і 10, на яких ми наполягали. Наприклад, що говорила 7 правка? Якщо в нас є, власне, захід, який відбувається в районі, де переживає дуже багато нацменшин, то в першій редакції було написано, що він автоматично завідомо потребує перекладу української мови, якщо це культурний захід. Пройшло в тому випадку, що змінили так, що якщо 10 осіб підпише листа про те, що вони хочуть української мови, то тоді на цей культурно-масовий захід потрібен обов'язково переклад українською. Ну, тобто, я думаю, що ми могли б прийняти в першій редакції і не погіршувати. І друга історія, це трошки вдалося втримати це питання як спецкнигарень. Наша була правка в тому, що ключове, що перелік спецкнигарень, де може бути більшість книг мовою нацменшин, регулюється Кабінетом міністрів. Чому? Тому що він тоді видає перелік. І ми чітко розуміємо, де так, а всі решта – ні. Всіх решта має бути масово українська. Бо розумієте, якщо нема цього переліку, якщо його не визначити, то будь-яка книгарня може цим маніпулювати. Тому, якщо коротко, це євроінтеграційний закон, він прийнятий. І все, що я можу з цього приводу написати. Сподіваємося, що він буде дотриманий, а ті якісь моменти, які не зовсім імпонують, що вони не будуть кричущими. Дякую. Пані Оксано, чи маємо ще хоча б одну хвилиночку? Вибачайте, тому я пропадаю з ефіру, бо мені просто тут дзвонять про зміну. Пані Оксано, ще буквально. Постанова про відкликання народного депутата України Шуфрича з посади голови Комітету з питань свободи слова. І було насправді багато засторог, чи може Верховна Рада це зробити, чи має механізм, як це зробити, бо начебто до цього також цього не могли зробити, то як все-таки змогли? Це все дуже просто. Політична воля і змогли. Дуже просто і банально. Тому я сподіваюся, що така політична воля буде і по відношенню до інших опозажистів,
Нарешті ми їх виженемо з парламенту. Для цього не потрібно буде, щоб їм дали їм власне статтю про державну зраду. Для цього треба просто, щоб було бажання і один раз назавжди а забрати їх, і б нарешті проголосувати закон про люстрацію. І в законі про люстрацію не забути нам обов'язково згадати, можливо, щоб Партію регіонів, які особи туди належали, викинути з переліку люстраційних партій. Пані Оксано, щиро дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Оксана Савчук, народна депутатка України.